Навіть напередодні свят у Харкові щодня триває відновлення потрощених росіянами будинків. У деяких багатоповерхівках робітникам доводиться наново зводити зруйновані конструктивні елементи, ремонтувати покрівлю та вхідні групи. У частині будинків більшість робіт уже виконано. Як приклад, п'ятиповерхівка на вулиці Кооперативній. Також мер Ігор Терехов проінспектував відновлення будинків на проспекті Героїв Харкова та вулиці Астрономічній. Где-то мене удовлетворює темп і качество, где-то не дуже, тому будуть поправляти будівлі. Але на самом деле, саме основне, що ми змогли зробити, це 66 домів, які встановлені к Новому году. Це запуск тепла, це конструктив зданий, і для нас це дуже важливо. То, що стосується відділочних робіт, то де где-то мы будем выполнять, где-то люди сами будут выполнять ремонты в квартирах. Почему? Потому что это все деньги, и нам как можно быстрее нужно восстановить конструктивы здания. Крім того, значну частину пошкоджених багатоповерхівок повністю підготували до зими, додає Ігор Терехов. Але попереду ще багато роботи, адже наразі досі важко оцінити всі збитки, що завдали Харкову російські окупанти. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Станіслав Гришко, Олександр Уваров. Харківські звістя.